Із понеділка кияни будуть з гарячою водою, обіцяють у Київській держадміністрації. Уже відновлено подачу газу на 6-ту ТЕЦ, яка забезпечує гарячою водою масиви 5 столичних районів. На технологічні процеси знадобиться 2-3 доби, каже заступник голови міської адміністрації Петро Пантілєєв. Раніше газопостачання припинили, бо «Київенерго» заборгував «Укртрансгазу» 61 мільйон гривень. Тепер же домовилися про погашення боргу, пояснив Пантілєєв. І третину його «Київенерго» вже сплатило. Решту зобов'язалися виплачувати за графіком. За цим простежить КМДА.